Одеський національний медичний університет продовжує проведення заходу «День відкритих дверей». Так, 28 березня відбулася ще одна зустріч майбутніх абітурієнтів та їх батьків з представниками адміністрації, викладачами, а також здобувачами вищої освіти, що вже навчається в НМЕДУ. І це дуже важлива подія у виборі майбутнього для вступників. Адже саме після подібних заходів більшість з них – приймають своє остаточне рішення щодо вищого навчального закладу. Просто ознайомитись, можливо, з медициною, як виглядає всередині, там, де люди цьому навчаються. Просто цікаво, як це спробувати. Ти плануєш своє майбутнє якось зв'язатися? Так, дуже хотіла. А ким би ти хотіла стати? Я ще не впевнена, яким саме лікарем. Я думаю ще над цим. Я думаю, в сфері медицини, можливо, щось пов'язане з... раніше я хотіла бути анестезіологом, але зараз я думаю над, знаєте, такі лікарі, котрі м'язи, коротше, вони, коли якісь спазми, так, ну так, можливо, ну щось в цьому напрямку. А чому ти сьогодні прийшов до мене? Тому що мене цікавить ця професія і ще медицина. Я дуже хочу стати, я забув назву, але глазним. Доктором. Ага, офтальмолог. Да, офтальмолог. Була одна доктор, лікар. Вона дуже мене вдохновила на це. Мені дуже це зацікавило. Я хочу поступити в мед, бо це цікаво, мені здається, це моє призвання. Я завжди цікавилась біологією в школі. Я вибираю між двома – фармація або медсестра. Чесно кажучи, я завжди в дитинстві грала в цю гру, де продаю ліки. І ось якась дитяча мрія, мабуть. Завдяки Дню відкритих дверей старшокласники та випускники шкіл мають змогу ознайомитись з перевагами навчання саме в Одеському національному медичному університеті, що містять у собі всі методи сучасних освітніх можливостей, новітні технології та різноманітне обладнання, за допомогою чого і відбувається підготовка майбутніх фахівців в НМЕДУ. І це не тільки набування теоретичних знань у галузі медицини, а ще й відпрацювання таких необхідних для спеціаліста практичних навичок. Ба більш того, всі, хто прийняв участь у заході, в ході спілкування з представниками кафедр, практикуючими лікарями, науковцями та здобувачами зі старших курсів медичного університету, на їхньому прикладі мали змогу впевнитись у своєму правильному виборі. Університет дав мені дуже багато можливостей отримати як знання, так і практичні навички. І впродовж навчання я мала можливість отримати досвід від наших славетних викладачів, професорів нашого університету, за що ми дуже вдячні. Я всіх закликаю вступати до університету, набувайте нові знання, набувайте навички. Зараз навчання дуже цікаве. Ми дуже багато працюємо з сучасними манекенами. Ми можемо опанувати навички безпосередньо своїми руками. Ми багато відпрацьовуємо з найсучасніших алгоритмів, як консультування пацієнтів, які допоможуть вам в подальшій вашій практичній діяльності, так і безпосередньо у виконанні роботи біля пацієнта, якихось маніпуляцій. Тож, запрошуємо вас, приходьте, доєднуйтесь до нашої чудової команди. З самого дитинства хотіла навчатися саме в Одеському національному медичному університеті. Мріяла, що я стану фармацевтом і хотіла дуже допомагати людям. Завдяки тому, що освітній процес в нашому університеті побудований таким чином, що вже з там, 2-3 курсу студенти поринають в професійне життя фармацевта. Вони дивляться, як все відбувається. Що треба робити, як спілкуватися з клієнтом, це дає можливість відточувати практичні навики і в майбутньому вже виходити готовим та адаптованим до тих вимог, які диктує або роботодавець, або фармацевтичний ринок. Зараз повністю присвятила себе науці, займаюся студентами, займаюся наукою, планую кандидатську дисертацію і дуже хочу і планую весь свій досвід передати саме нашим майбутнім абітурієнтам, нашим фармацевтам, передати ту любов, натхнення, яка дійсно живе в нашому університеті. Рік за роком, і я зрозуміла, що медицина – це моє.
На четвертому курсі, після вдалої здачі кроку, я прийшла сюди працювати в наше анестезіологічне відділення багатопрофільного медичного центру медичною сестрою. І вже на четвертому курсі я зрозуміла, що потрібно вибирати спеціальність. І я придивилася за лікарями нашими, нашого відділення, і зрозуміла, що, мабуть, таке анестезіологія – це буде моє покликання. Ну, жодного дня не жалкую, що обрала саме цю спеціальність. Мені дуже подобається. Я щиро рада, що я знаходжуся саме в цьому місці, саме тут і саме зараз. Знаходитись у потрібному місці у потрібний час – це, мабуть, головне завдання справжнього лікаря. Адже саме від його професійних якостей та гуманності залежить найдорожче у світі – людське життя. І як важливо, що це розуміють ті, хто збирається вступати до НМДУ та пов'язує своє майбутнє з медициною. Тому що дуже цікаво подивитися на обладнання, як навчаються. Та якщо поступлю сюди, то що робити? А ти вже так, ну десь подумки знаєш, так, ким би ти хотіла стати, так, лікарем? Яким? Онкологом. Чому? Тому що моєї родини торкнулася ця хвороба. І завдяки цьому я вирішила стати онкологом. Я закінчую 11 клас і хочу поступити в мед. А чому саме? Чому саме? Тому що мені, ну, по-перше, подобається допомагати людям, як настрій піднімається, коли, наприклад, людина не може ходити, а я йому для цього допоможу, і він зможе ходити. І він мені скаже добрі слова, і це дуже мотивує. А взагалі психіатром я хотіла стати ще у першому класі, щоб допомагати людям з їх проблемами та взагалі, щоб якусь пользу давати. Навіть до війни було це. Тому потрібні гарні люди та хороші професіонали, які знають свою роботу і будуть допомагати людям, а не заради грошей. Без медицини немає майбутнього, а майбутнє медицини залежить сьогодні в тому числі від нашої молоді та її вибору. Саме тому так важливо не помилитись. Вступаючи до НМДУ, ви отримуєте можливість навчатися в одному з провідних медичних закладів України, що здійснює освітній процес за всіма європейськими стандартами, аби потім ви могли побудувати кар'єру фахівця найвищого класу та, головне, отримати улюблену професію на все життя.